Дві новеньких автівки презентували цими вихідними у благодійному фонді «Карітас». Машини поповнили автопарк проєкту «Соціальне таксі». Вони оснащені усім необхідним для того, щоб інклюзивний пасажир міг плавно потрапити у салон, не встаючи з інвалідного візка. Заїжджає коляска сюди, заїжджає, будемо піднімати її. На день може бути 6-7 визовів. Так, і для взрослих, і для дітей. В поліклініку, в лікарню, там, на процедури якісь, в басейн, чи на масаж і того. Туди підвозимо. Раніше у проєкті були задіяні 4 водіїв, відтепер їх буде 6. На даний час в місті Хмельницькому так приблизно налічується 500 осіб, інвалідів першої групи, які є на візках. До сьогоднішнього дня ми надаємо їм цю послугу «Соціальне таксі». Проєкт «Соціальне таксі» у нашому місті діє 4-й рік поспіль. Його спільно реалізують представники «Карітасу», волонтерського лідерського руху та міської влади. Все це починалося з одного автомобіля. Автомобіль купував волонтерський лідерський рух, «Карітас» обслуговував, а Хмельницька міська рада оплачувала послугу. Вже в минулому 2019 році витрати з міського бюджету на обслуговування складали 780 тисяч гривень, і 5700 послуг за рік було надано людям, які її потребують. На 2020 рік у нас в бюджеті закладено 840 тисяч гривень. Відповідно, ми розраховуємо, що кількість послуг буде десь приблизно 6,5, можливо, 7 тисяч. Поступово збільшується і кількість соціальних категорій людей, які можуть скористатися послугою. Торік, окрім візочників, почали перевозити незрячих містян, а вже цього року до них зможуть долучитися інваліди першої групи невізочники. Одна із закуплених машин призначена для перевезення дітей. Якщо ми вирішимо додавати ще категорії, ну то тоді, відповідно, можливо, і варто буде збільшувати кількість автомобілів. Нині у Хмельницькому проживають майже 4 тисячі інклюзивних містян, які можуть потребувати послуг соціального таксі. За словами керівниці волонтерського лідерського руху Олени Дейне, 80% візочників – це люди, які травмувалися. Найбільша проблема – це їхнє пересування, їхня соціалізація. Оскільки я за фахом психолог, я зрозуміла, наскільки важлива ця ідея допомогти людям адаптуватися соціально. Ми шукали рішення, що могло би максимально, ну, скажімо так, допомогти цим людям, да, і щоб воно могло допомогти величезній кількості людей, було прийнято рішення запустити соціальне таксі. Збір коштів на новопридбання автівки розпочався торік у квітні. Їхня загальна вартість склала 13 370 євро. Нагадаю, графік роботи соціального таксі з понеділка до п'ятниці з 9 до 18 години. Один автомобіль чергує по суботам. Замовити транспорт до потрібної локації можна за телефоном 067 323 0626. Ольга Нісмянова, Валерій Телеховський. Новини міста.